Добрий день, шановні друзі! Ви на каналі Кака Шабези, і сьогодні я, Анна Марія, розповім вам про одну з новинок українського видавництва. Ця книжка називається Жіночий емірат. Знак питання політикині мусульманського світу. І ця книжка видана у видавництві Сафран 2021 року. Пам'ятаєте, я вже колись робила огляд на одну книжку про джайнізм цього видавництва. Це друга. Книжка цього видавництва, яка є у нас в нашій бібліотеці. Написала цю книжку Наталія Малиновська. Вона є кандидаткою політичних наук і викладає в Острозькій академії. Я маю честь бути знайома з нею особисто. І це ще, до речі, книжка, яка має автограф, чим я надзвичайно пишаюся, тому що ми дуже любимо з Олегом збирати книжки з автографами автор, авторів та авторок цих книжок. Отже, з пані Наталією я познайомилася в межах проєкту Українського жіночого конгресу, який я також менеджерила, і який присвячений жіночим історіям лідерства кітця дев'ятнадцятого початку 20 століття. Посилання ми зазначимо під відео для того, щоб ви могли з ним ознайомитися. Це надзвичайно цікавий проект, в якому розповідається про 10 жінок, і одна з цих жінок, кримська татарка, також згадується у цій книжці Аніфе Боданинська. Але якщо говорити про книжку загалом, то потрібно сказати таке: по перше, те, що це фактично перша книжка, на яку я знаю українську мову, яка повністю присвячена темі фемінізму. Рівних прав жінок і чоловіків в мусульманських країнах. І це надзвичайно цікаво, тому що дійсно це оригінальне дослідження, і якого ще не робилося в Україні, да? тобто це не перекладна книжка. Якщо ми подивимося на зміст, то ми побачимо, що тут є декілька таких великих блоків, можна сказати, три великі блоки. В першому подається спроба розглянути ісламський фемінізм. Жіночі та гендерні студії в ісламських країнах, також мова йде про громадсько-суспільний активізм, розповідається про жіночі організації, а також різноманітні суспільні рухи, які пов'язані з цим явищем. Друга частина книжки, велика частина, присвячена саме політичній участі та виборчому праву жінок в різних мусульманських країнах. Тут багато країн і всі вони. Описані коротко подана історія, як жінки там вибороли собі ці права або не вибороли, як це все взагалі все відбувалося. Це ж теж надзвичайно цікаво. А третя частина цієї книжки присвячена біографіям 13 видатних жінок мусульманок, які досягли чогось в політичному житті. Да, там зайняли якісь посади, або вони пройшли до місцевих органів влади та законоврядування. Також є в кінці цікава частина з ілюстраціями. Да, причому ілюстрації такі, фотографії кольорові, що теж додає такого шарму цій книжці. Ну і, звичайно, в кінці великий список літератури цікаво декілька моментів, які піднімаються в цій книжці. Перше, це спроба проаналізувати вплив релігії на розвиток фемінізму в ісламських країнах. І, чесно кажучи, мені здається, я очікувала більшого, да, бо мене цікавить релієзнавство, тому відповідно для мене це було найцікавіше. Але я нічого такого особливого, на жаль, в цій книжці для себе не знайшла. Ну, тобто, від, те відомо про те, що значить, вважається начебто е іслам пригнічує жінку. Ну, знову ж таки, деякі люди говорять, що він пригнічує, інші говорять, що навпаки, е жінки в мусульманських країнах мають більше е прав. Ем, знову ж таки, ці права обмежені, наприклад, там, в сфері сімейній, або навпаки, не обмежені в сфері сімейній, і так далі. І так далі. Цікаво, наприклад, тут є декілька таких моментів, про які я не знала. Ем, наприклад, розрізнення прикметника ісла, ем, ісламський і ісламізований. Ісламізований, коли йде мова про суспільно-політичний контекст, а «ісламський», коли йде мова про релігійний. Не зовсім мені це зрозуміло розрізнення, тому що. В багатьох країнах із мусульманських релігійний закон шаря він відіграє надзвичайно важливу роль і в політичній системі. Тобто, чому тут таке розрізнення, не зовсім зрозуміло. Але з іншого боку, дуже часто йде протистояння ну, в цій же книжці наголошується на тому, що є, ну, якщо можна так сказати, два різні види фемінізму. Це світський фемінізм да, і ісламський фемінізм. І саме ісламський фемінізм заснований більше на релігії, якісь конотації більше до релігії відсилки, ніж світський фемінізм. І знову ж таки цікаво, наприклад, що якщо ми говоримо про ем, світське право да, і політичну участь жінок, і про релігійні закони, то тут теж дуже часто якраз відбувається поле конфліктів. Чому? Тому що, наприклад, в Саудівській Аравії. Якщо я не помиляюся, ще у 97-му році жінкам було надано виборче право. Відповідно, вони могли обирати тих, кого вони хочуть обирати. І цікаво, що насправді цей закон не реалізовувався і до сьогоднішнього дня він не реалізується ані не до сьогоднішнього дня, а останні дані, які наведені у цій книжці, це про 2005 рік. Що на виборах 2005 року. Жінки із Саудівської Аравії не могли приймати участь, чому тому, що держава не змогла забезпечити правильне голосування для жінок. Ну я собі так уявляю, що це мається на увазі, що це окремі виборчі дільниці для жінок і окремі виборчі дільниці для чоловіків. Так от держава сказала: вибачте, але в нас немає грошей або ресурсів, або що там ще чогось для того, щоб це організувати. Тобто, фактично, закон у нас прийнятий. Теоретичному рівні жінки мають право виборів, але в них немає умов для того, щоб це зробити. Да, теж цікаво. І ще один дуже важливий момент, який, як на мене, яка нещодавно отримала водійські права, і дуже цим пишаюся. Викликав таку, таке здивування. Я, в принципі, чула про це, але тут я в цій книжці прочитала про це детально: це рух Women to Drive в Саудівській Аравії. Знову ж таки, в 58-му році жінкам заборонили. Отримувати права і водити автомобілі. Чому? Тому що вважалося, що це якесь західне нашарування, відповідно, яке покликане зруйнувати традиційні ісламські цінності. І от лише у у 2018 році, нарешті, жінкам було дозволено отримувати права. Тобто, фактично, лише три роки тому жінки знову змогли водити машини. Ну, ви собі уявляєте, наскільки володіння і водіння автомобілем воно розширює можливості, більше дає свободи, як мінімум, пересування, ну, а максимум всього іншого. Звичайно, в цій книжці так само не, ця книжка не могла оминути тему хіджабу. І цікаво теж таке. Скільки всього з тематикою ісламу і фемінізму пов'язано якихось речей, які по-різному виглядають з різних боків, якщо можна так сказати, що я маю на увазі, що, наприклад, якщо в ісламському світі, в мусульманських країнах, коли ми говоримо про фемінізм, то одним з таких проявів фемінізму є якраз боротьба проти того, щоб носити хіджаб, тобто можливість зняти його правильно, то, наприклад, мусульманські жінки на заході. Які теж вважають себе феміністками, і вони навпаки борються часто за те, щоб мати право носити хіджаб в європейських країнах. Да? Тобто один і той самий хіджаб в різних контекстах він має абсолютно різну значення і абсолютно різну силу. Е, рекомендую вам придбати собі цю книжку, якщо ви хочете дізнатися більше про е, жінок, і фемінізм і політичні права жінок в ісламських країнах. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До побачення!